Опі, яскраві стрічки, гучна музика та щирі емоції. В Мукачівському державному університеті відбувся урочистий захід, посвята у першокурсники. Ви сьогодні розпочинаєте свій професійний шлях. Ви розпочинаєте професійне навчання. І цей шлях буде хвилюючий, цікавий. Шановні студенти, вчіться. Вчіться наполегливо і старанно, щоб ви стали гордістю. Гордістю наших викладачів, гордістю університету і гордістю нашої держави. Цього року університет багатий на вступників. Ось цього року у нас, якщо можна так сказати, урожайний, у нас більше 900 студентів, більше 900 дітей стали студентами Мукачівського державного університету за різними ступенями освіти: бакалавр, молодший бакалавр, магістр і аспірантура. В університеті діють 4 факультети: гуманітарний, педагогічний, факультет економіки, управління та інженерії і факультет туризму та готельно-ресторанного бізнесу з чималою кількістю різних спеціальностей. Відкрито дуже багато нових напрямів і нових спеціальностей. Це і вчитель природничих дисциплін, і логопед. Дуже багато. Кожний факультет майже по 2-3 спеціальності має нові, відкриті. За словами ректора, основною масою студентів МДУ є молодь Закарпатської області. Проте коло здобувачів освіти поступово розширюється. Наразі у вузі навчаються хлопці і дівчата із Львівської, Івано-Франківської, Волинської, Київської, Одеської областей. А цьогоріч студентами університету стали навіть представники інших країн. Також в цьому році ми маємо перших вступників з інших країн. З Пакистан, Ефіопія і також Словакія, Індія, багато. Привітали першокурсників і побажали яскравого студентського життя магістри МДУ. Вітаємо всіх першокурсників Мукачівського державного університету. Бажаємо їм йти стрімко до своїх цілей, поставлених перед собою, досягати їх завжди. І завжди бути в хорошому настрої і насолоджуватися студентським життям, не тільки навчанням. Взагалі це надзвичайно чарівне свято саме для перших курсів. Думаю, варто їх привітати. Напередодні Дня працівника освіти керівники закладу звернулися із привітанням і до своїх колег. Спільними зусиллями, наполегливістю, творчою працею ми зможемо реалізувати ті завдання, які покладені сьогодні перед нами, нашою державою, адже ми готуємо спеціалістів різних профілів і дуже хотілося б, щоб вони могли реалізовувати себе не тільки в Україні, а й за її межами, приносячи авторитет нашому вузу і державі в цілому.